Всім привіт, це Таня. Для всіх, хто вже освоїв звичайну хроматичну 10-отворну сопілку, яка починається з ноти до, але дуже тяжіє до низьких звуків і хоче грати більш нижче. Або для тих, хто не грав на сопілці, але закінчив там щось з гітари, фортепіано або ще з чогось і хоче грати на сопілці, але хоче все-таки більш низький звук. Для тих, в кого маленькі лапки, як, наприклад, у мене або у тиранозаврів. Нарешті з'явився інструмент, на якому все це можна зробити. Я представляю вашій увазі ось таку сопілку. Бачите, вона, звичайно, більше, ніж така класична, і на ній можна грати нижче. Тож, в моїх руках знаходиться від ноти соль, G, також ви можете бачити, який використовується для того, щоб грати більш низькі ноти. Тобто, нота до, в нього ось тут. Бачимо, в нас ще є декілька отворів, на які, зажавши які, можна грати більш низькі ноти. Так, звичайно, є і інші інструменти, на яких можна брати ці ноти. Є тенори від Ямахи, від Хонера, пластикові, дерев'яні, на яких можна це все заграти. Але чому мені подобається саме цей інструмент? Тому що, по-перше, він зроблений не за всі гроші світу. По-друге, він дерев'яний, це ручна робота, український майстер, і це аплікатура сопілкова. Тобто вам не треба вчити якісь складні поєднання. Все достатньо просто, і якщо ви вже граєте на сопілці, вам буде достатньо легко навчитися грати і на цій штуці. Сподіваюся, що к моменту, коли це відео вийде з монтажу і потрапить на YouTube, інструменти вже з'являться в продажу, а ковід закінчиться, і люди майбутнього, всім вам привіт. Сподіваюся, у вас все добре. Цей інструмент, він розборний. Тобто, ось ця верхня частина від'єднується від нижчої, але з вашого дозволу я не буду цього робити, бо, як я вже сказала, в мене лапки тиранозавра, і я боюся, що я просто його не зберу знову, а відео ще треба знімати. Він розборний. Я вам покажу, десь прикріплю тут фотку, як він виглядає в розборному виді. Всередині в нас знаходиться пробкове дерево, воно пом'якшує процес тавання одної частини в іншу і запобігає тому, щоб сопілка потріскалася. Тобто ви можете робити це як часто, як хочете, просто це достатньо тугенька конструкція, і я боюся, що я просто не зберу її заново. Ще одне нововведення саме цієї сопілки, в неї достатньо маленькі ось ці нижні отвори. Для чого це класно? Коли ми граємо ноту ре дієз другої октави, хто дивився відео з Гаррі Поттера, знають, що є такі пісні, в яких важко достатньо відкривати ось так отвір. Тому використовується ось така позиція коза. І в інструментах, в яких нижні отвори великі, ось цю аплікатурну позицію не візьмеш. Тут вона береться. Я прикріпляю аплікатуру до цієї сопілки в описі під цим відео. А якщо ви будете качати цю аплікатуру, я вас попрошу поставити лайк цьому відео чи написати мені коментар. Я граю на цій сопілці вже приблизно 1,5-2 місяці і навіть встигла записати декілька творів. На початку відео ви бачили трошечки мелодії зіграної вживу, тобто без ніякої обробки. Я нічого, ніяких ехо, ніяких подавлювачів шумів не накладала. От як є, так воно і є. Пташки теж натуральні. А якщо ви хочете подивитися, як ця сопілка звучить і вже трошечки оброблено, я просто лінива, я не роблю багато обробки звуку,
то ви можете подивитися в описі, тут будуть посилання на 2 відео, в яких грається сопілка. Тож, якщо вам було цікаве це відео і ви отримали нову інформацію, корисну для вас, я прошу вас підписатися на мій канал і поставити мені лайк. Мені це дуже важливо, бо канал розвивається органічно, це залежить від вас. Дякую вам велике за кожен коментар, лайк та репост. Особлива подяка всім моїм патронам на Патреоні. Дякую вам величеньке. Я дійсно дуже вдячна кожній людині. Це велика моральна підтримка, навіть якщо фінансово вона невелика. Вона показує, що справа, яку роблю, дійсно має сенс і людям це важливо. Тому, якщо ви хочете мене підтримати, посилання на мій Patreon також буде в описі під цим відео. А якщо ви прям дуже сильно хочете навчитися грати на такій сопілці або, може, ось на такій звичайній, ви можете звернутися до мене. Я проводжу онлайн-заняття у скайпі 1 на 1. Роблю я це вже декілька років, тому можу сказати точно, що проблем онлайн-навчання на музичному інструменті сопілка не існує. Просто треба трошечки позайматися. Тож, якщо ви хочете навчитися грати, і ви хочете навчитися грати швидко і на піснях, які вам подобаються, щоб я вам пояснила з нотами це чи без нот просто як грати, на слух як розвиватися і взагалі як розвиватися з сопілкою, звертайтеся до мене, буду рада вам допомогти. А на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Любіть свою сопілку. Всім пока!